перевозив зброю. Днями патрульні зупинили автомобіль Ford Sierra, водій якого порушив правила дорожнього руху. Спілкуючись із 26-річним керманичем, інспектори помітили, що він помітно нервує. З документами та водійським посвідченням усе було в порядку. Проте під час поверхневої перевірки у боковинця виявили зброю. Патрульні викликали слідчу оперативну групу та вибухотехнічну службу для встановлення всіх обставин події.